Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ, як сповідь, коли людина сповідається. Ну, сповідаються, як зазвичай, перед смертю, коли відчувають, що ти вже однією ногою на тому світі. А я хочу висповідатись перед усіми прямо зараз. Знаєте, що для мене зараз важко? Важко те, що я, грамотний, толковий офіцер, оперативник, нікому не потрібен і ніде не потрібен. Від слова взагалі. Я не потрібен ні в Службі безпеки України зараз, ні в поліції. Тому що там мені нема що робити. Я грамотний, значить я буду шукати. Я непродажний, значить я найду. А в правоохоронних органах, які займаються зараз кришуванням, такі, як я, не потрібні. Від слова взагалі. Крапка. І зараз тут у себе на Сокирянщині, коли я йду по сліду російських диверсантів та агентури, місцеві правоохоронці мені не допомагають. Навпаки, кладуть палки в колеса. Чому? Не знаю, тільки здогадуюсь. Ще саме важче, коли мені в 59 років, а мені буде через декілька днів, десяточок днів, 59 років. Мені кажуть, іди в армію. Ну, я навіть не оправдовуюся, не кажу, яке в мене здоров'я і вік. Не для армії зараз, це вже точно. Але, ну от представим, що я піду в армію і попадаю в 128-му гірсько-штурмову бригаду. І чую наказ вишукатись всім для нагородження. В прифронтовому селі на Запоріжжі. Що би я сказав? Я би кричав, люди, як це? Усіх найкращих бійців та офіцерів бригади, а за деякими було оголошено полювання рашистами, персональне полювання і нагороди, об'явлені рашистами. І їх всіх вишукують в одну шеренгу, в одному місці збирають. Ну як це? Ну це ж дебілізм, це ж дурість, це ж зрада. І от виявляєте, я попадаю в цю бригаду і кричу всім, люди, не вишукуйтесь в одну шеренгу. Вас лупануть або снарядом, або ракетою, або дроном. Ну як це всіх кращих бійців, офіцерів, бригади вишукати в одному місці, щоб їх накрили ракетою, чи снарядом, чи дроном. Як це? От уявіть, я ж розумний, я ж толковий офіцер-оперативник. Я би кричав, не давав би це робити. Ви думаєте, мене хтось би послухав? Ніхто не послухав. Трагедія нашої України, що розумних, толкових українців, розумних, толкових офіцерів, ніхто не слухає. І нікому вони не потрібні. Тому що люди мислять інстинктом натовпу. А натовп не любить розумних. І я з цим стикався скрізь. І в армії радянській, і в університеті, і в міліції, де працював. Не люблять розумних. Тих, які люблять копати. Тих, які йдуть на пролом. Тих, які, ті, які думають. Ті, які не продаються. Зрозумійте. Мене болить зараз, що я, скільки міг би принести користі, я не потрібен. І я це знаю. Тому воюю один. І відповідаю всім, хто каже, чому я не там, чому я не там. Я не збираюсь оправдовуватись. Я воюю один. На превеликий жаль, натовп мене слухати не хоче. І я не збираюсь нікого переконувати. Важкий час для України я роблю те, що потрібно мені робити – виходячи з мого віку, виходячи з стану здоров'я, виходячи взагалі з обставин, в яких я зараз живу. Крапка. І на кінець я просто схилю голову в жалобі. За хлопцями 128-ї бригади. Земля їм пухом. Вічна пам'ять вам, хлопці. І скажу коротко. Якщо українці не будуть думати, не навчаться думати, не будуть думати, кого приводити до влади, кого ставити на владу, не будуть реформи справжні, взагалі, все залежить від українців. Поки ми не будемо думати, ми програємо все, програємо Україну.
Як колись сказав Сухов в білому сонці пустелі, війну виграє не той, хто перестріляє, а той, хто передумає. І ще раз кажу, мені страшно за те, що я, людина з головою, з серцем, нікому зараз не потрібен. Від слова взагалі. Крапка. Тому і воюю один. До нових зустрічей. Вибачте, виспівдався, як я міг. Ігор Швець, Кіріани, Чернівецька область.